Дорогий Анджо, шановний пане президенте, від імені усіх українців і українок вітаю з Днем Незалежності Польщі і від усього серця щиро бажаю польському народові, щоб незалежність Республіки Польща була завжди непорушною та міцною. І незалежність України завжди буде сильною опорою для свободи Польщі. Наші народи разом з усією Європою пройшли великий шлях. І завжди, коли ми були по одну сторону, ми змінювали історію на краще. Дивовижні речі можливі, якщо українці і поляки об'єднані спільною метою, як і у битвах під Оршею і за Мостям, так і зараз у триваючій битві заради свободи України. А отже, Польщі, ми виграємо цю битву, бо цінуємо одне одного. Українці ніколи не втратять вдячності Польщі за те, що у найважчий час, коли Росія прийшла зруйнувати нашу державу, польський народ допоміг Україні вистояти. Я вдячний, що польські серця відчули ритм українських сердець саме тоді і так, як це було потрібно. І я вдячний, що для польського народу такі цінності, як честь, свобода і солідарність є дійсно фундаментальними. І вдячність за спокій та повагу до усіх наших людей, яких ви прихистили, поділившись теплом польського дому. Дорогий Анджею, хай сьогоднішнє свято незалежності буде, як і завжди, щасливим для Польщі. І хай партнерство між нашими народами назавжди вільними робить сильніше всю нашу Європу. Пам'ятаєш, Анджею, Єжи Гєдровіць сказав, що без незалежної України немає незалежної Польщі, і це не було чимось таким сентиментальним. Це відображення раціональної інтереси наших народів. І так само і єдність Європи, наш спільний інтерес, може бути потужною лише тоді, коли одна з її основ – це союзництво між українською і польською волею, коли ми разом, і в Євросоюзі, і в НАТО, і в усі визначальні моменти нашої спільної історії. Разом ми щонайменше вдвічі сильніші. Нех жиє вольна Польська. Хай живе вільна Україна. Ще раз вітаю тебе від душі, від серця і усіх поляків. Пане президенте Володимире, дуже дякую. По-перше, за можливість порозмовляти сьогодні в цей так дуже важливий для нас усіх день, коли дуже урочисто, але одночасно у зосередженні і в певній задумі ми відзначаємо нашу незалежність. Це 105-та річниця отримання незалежності в 1918 році. Коли глянемо на цю історію, так як ти перед хвилиною, Володимире, сказав, то ми розуміємо, як важлива вартість, цінність союзів, доброго сусідства і побратимства. Дуже дякую, Анджо. Дуже приємно це чути. І дійсно, на цьому шляху непростому, але у правильному напрямку, шляху України до ЄС і НАТО. Я радий, що ми не наодинці на цьому шляху, а ви завжди з нами. А сьогодні забирати у тебе час я не буду більше, бо ти повинен бути зі своїм народом. І я дуже радий, що наші народи такі друзі. І тому ще раз вітаю вас зі святом.